Олександр Погорілко – один із тих, хто представлятиме Україну на Олімпіаді у Токіо. Сумський легкоатлет представлятиме українську команду у двох видах – 400 метрів та естафеті 4x400. Як йшов Олександр до цієї мети, нам розповіла тренерка спортсмена Світлана Корж. Це стадіон «Авангард» у Сумах. Саме тут тренується сумчанин Олександр Погорілко. Світлана Корж – одна з його тренерок. Говорить, Сашко не любить давати інтерв'ю. Дуже скромний і порядний. Якби ви брали в нього інтерв'ю, ви б це оцінили зразу. Він не любить його давати, він буде тікати і він каже, за мене кажуть результати. Нещодавно у Талліні на молодіжному чемпіонаті Європи Олександр трохи не дотягнув до медалі. Леслі Жона Франц. Back in 2003, ran 55.04. На Європу ми попадаємо на Європу і в Європі робимо неможливе. Ми проходимо в полуфінал, далі в фінал і в фіналі з восьмим результатом входимо в фінал. І з першої доріжки ми, можна сказати, неймовірно робимо. І ми становимося четвертими, чуть-чуть не здогнавши італійців. Крім 400-метрівки, Олександр Погорілко змагається в естафеті 4x400 метрів. Це естафетний забіг на змаганнях у Туреччині. У ньому Олександр та його партнери по команді Микита Барабанов, Аліна Логвиненка та Катерина Климюк встановили два рекорди України. Світлана Корж говорить, у Токіо спортсменам потрібна підтримка вболівальників. А допомагайте нам, як, ну, хоча б своєю підтримкою, хоча б вболівайте за нас. Ми це дуже відчуваємо. І дуже потребуємо.